Помітно кульгаючи, Путін спускається бортовим трапом. Лише вдруге від початку так званої спецоперації в Україні він покинув свого бункера, щоб виїхати за кордон. В Ірані він зустрівся з президентом Ібрагімом Раїсі та духовним лідером Алі Хаменеї. Туди також приїхав президент Туреччини Реджеп Ердоган. Формальний привід візиту – ситуація в Сирії. Неформальна – Путіну треба показати, що буде хтось, що хоче розвивати відносини з РФ. Зустріч вигнанців – так на Заході охрестили цей вояж. По-перше, це демонструє, як сильно Путін і Росія ізольовані. Зараз вони змушені звернутися по допомогу до Ірану. По-друге, це показує, наскільки його власні оборонно-промислові бази важко встигнути за спровокованою війною в Україні. По-третє, кажуть у Пентагоні, це вказує на відсутність планів зупиняти війну. Поїздка Путіна до Тегерана відбулася і на тлі повідомлень, що Іран начебто планує передати РФ сотні безпілотників, зокрема й бойові. Хоча офіційно Іран таку перспективу заперечує. У нас є угоди про оборону з Росією, але ми не допомагатимемо жодній зі сторін цього конфлікту. Раніше Іран офіційно засуджував вторгнення Росії в Україну і не збирався визнавати псевдореспубліки на Донбасі. До того ж, країни є конкурентами і за сферою впливу в Сирії, Лівії та на Південному Кавказі, і за пануванням на світовому енергетичному ринку. Але динаміка російсько-іранських відносин змінюється. Дві підсанкційні країни готові до партнерства тут і зараз, якщо це вигідно обом. Росія зацікавлена у тому, щоб зберегти партнерство з Іраном, а також, можливо, використовувати цей напрямок для обходу західних санкцій. Зі свого боку, Іран прагне отримати підтримку РФ у питаннях ядерних переговорів і США. Поступки у Сирії та Ємені, розуміючи, що зараз США будуть вибудовувати у регіоні проамериканську коаліцію, яка не вигідна ні Ірану, ні Росії. Через так звану спецоперацію в Україні РФ опинилася під безпрецедентним санкційним тиском і обійшла Іран, який у чорних списках цивілізованого світу вже 40 років, зокрема й за таємну розробку ядерної зброї. Росія та Іран звикли до санкцій, заявили в Кремлі напередодні. І це ще одна точка, де вони можуть знайти спільну мову. Санкційний режим щодо Ірану сформувався не за один місяць. Він ставав жорсткішим поступово. Найсуворіші санкції проти Ірану запроваджено у 2012 році. Тоді сталося відключення всієї банківської системи Ірану від SWIFT. Запроваджено вторинні санкції проти фінансового, банківського, промислового та інших секторів іранської економіки. І чим більше країни Заходу чинять тиск на Іран, тим більше це мотивує його зближуватися з Росією. Верховний керівник і духовний лідер Ірану Аятолла Алі Хаменеї напередодні підтримав агресію Росії проти України. Війна за фактом жорстка річ, і Ісламська Республіка Іран не рада загибелі невинних людей. Однак у вашому випадку, якби не придумали ініціативу, інша сторона зі своєю ініціативою почала б війну. Зійшлися Іран та РФ у своїй нелюбові до Штатів. Поки Путін збирався в Тегеран, Байден рушив у близько-східне турне. США прагнуть створити там нову регіональну коаліцію, тобто антиіранську. А це дуже негативний меседж. Путін на цьому гратиме, мовляв, щоб зібрати проіранську коаліцію, щоб протистояти США. Тобто тут є взаємоцікавість між Іраном та Росією, адже дві ці держави – ізгої світової спільноти. Тегеранський саміт не минув даремно. На тлі візиту Путіна російський «Газпром» і Національна іранська нафтова компанія підписали меморандум та уклали угоду на 40 мільярдів доларів. Вона, зокрема, передбачає розробку двох газових та шести нафтових родовищ. Чи може Іран надати РФ військову підтримку у війні з Україною? Думки експертів розійшлися. З одного боку, Тегеран усе ще вірить у безсанкційне майбутнє, а поміч росіянам означатиме нові обмеження Заходу. З іншого боку, надія на досягнення домовленостей із США щодо ядерної програми поступово згасає. Тож і свою позицію щодо РФ у Тегерані можуть змінити. Марина Біленька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».